Тривожно у Криму. На півострові лунає сирена. Окупанти риють траншеї і мінують завод. Що це? Останні приготування перед контрнаступом Збройних сил? Зараз дізнаєтесь, друзі. Ви на Фабриці новин. Мене звати Юрій Бібік. Неспокійно в анексованому Криму. Там у середу виє сирена, зокрема у Севастополі. А там, я нагадаю, стоїть Чорноморський флот Російської Федерації. Місцеві мешканці у чатах перелякано питають, у чому причина. Але кримська окупаційна влада мовчить. Нікого не здивує, якщо й цього разу тривогу пояснять тренуваннями. А у Феодосії було гучно від самого ранку. На все місто прогримів вибух. Виявилося, що пошкодили залізницю. Через це навіть зупинили ранкові потяги. Цю інформацію підтвердив так званий глава Криму Сергій Аксьонов. Він не назвав офіційну причину, але в російських чатах зайшла мова про чергову диверсію. Водночас відео ймовірного вибуху поширили в українських телеграм-каналах. Давайте коротко переглянемо, давайте подивимось. Тим часом видання «Бабель» з'ясувало, що залізничне полотно підірвали в районі села Степове. У підсумку залізнична гілка до Феодосії була перебита. У коментарі видання українська розвідка підтвердила вибух і додала таке. Давайте процитуємо. «Далі буде». Кінець цитати. Що ж, схоже, пляжний сезон в Криму тепер під великим питанням. Тим паче, що місцева російська влада, тимчасова, відкриває не курортні пляжі, а активно риє траншеї. Британська розвідка показала оборонні укріплення окупантів на півночі Криму. Вони розташовані за 3,5 кілометри на північ від міста Армянськ. Це зона вузький перешийок, що сполучує півострів із Херсонською областю. За даними британської розвідки, позиції росіян під Армянськом включають 2 лінії укріплень по 9 кілометрів у довжину кожна, а також траншеї для пересування між ними. Вочевидь, росіяни серйозно готуються до сценарію, коли українські війська зайдуть до Криму. А ось іще один приклад. Нижче Армянська розташоване село Філатівка. Так от, за даними видань «Крим Реалії» і «Радіо Свобода», там окупанти зосередили своїх артилеристів, зенітників, морську піхоту і інших військових. І для їх захисту набудували серйозних укріплень. На знімку супутника червоним виділені лише ті траншеї, що росіяни нарили з березня цього року. А південніше Красноперекопська є село Новоіванівка. Поруч із ним загарбники теж обладнали свої позиції. Їх видно із супутника. Військові експерти припускають, що на цих позиціях росіяни тримають, окрім особового складу, ще й техніку. Наприклад, БМП для вогневої підтримки своїх підрозділів. Подібних прикладів вдосталь. Очевидно, що окупанти налаштовані оборонятися в Криму. І деокупація півострова не стане легкою прогулянкою. Так само, як і нинішній контрнаступ Збройних сил у Запорізькій області, де українським воїнам доводиться вигризати кожен клаптик землі. Не забуваємо також і про те, що росіяни замінували хімічний завод «Кримський титан». Люди, що живуть поблизу підприємства, вже евакуюються. Про це повідомила речниця ОК «Південь» Наталя Гуменюк. За її словами, місцеві жителі пам'ятають екологічну катастрофу, що сталася 2018 року. Тоді на заводі сталися хімічні викиди. Давайте також зауважимо, що завод також розташований біля міста Армянськ на Перекопському перешийку. До російської окупації підприємство було найбільшим виробником діоксиду титану у Східній Європі. Українське військове командування моніторить ситуацію і враховує можливість, що окупанти таки підірвуть кримський титан. Давайте зацитуємо пані Гуменюк. Так, ситуація нами відстежується щодо завезення туди вибухівки, щодо активності сил окупаційних військ навколо. І цілком ймовірно, це буде ще одна ланка в ланцюзі техногенних шантажів, які ворог використовує. Кінець цитати. Сподіваємося, що загарбники обмежаться терактом на Каховській ГЕС. А як думаєте ви, друзі, чи наважаться вони, чи наважаться росіяни підірвати кримський титан, чи, скажімо, Запорізьку АЕС, коли будуть відступати під натиском Збройних сил України? Долучайтесь до обговорення у коментарях під цим відео. Спасибі за увагу, дякую, що переглянули до кінця. Побачимось.